тренуваннях взяли участь особовий склад 26-ї державної пожежно-рятувальної частини, працівники Лиманського відділку поліції, відокремлений підрозділ Іванівської станції екстреної допомоги, співробітники Лиманської центральної районної лікарні і районної державної адміністрації. За задумом тренування на автошляху в Доброславі сталася дорожньо-транспортна пригода, в результаті якої постраждала 5 осіб, і одну з них в непритомному стані затисло в автомобілі. Водій автомобіля ВАЗ-2105, рухаючись в напрямку міста Вознесенськ, не впорався з керуванням та скоїв зіткнення з придорожнім бетонним загородженням. Стався розлив паливно-мастильних матеріалів, виникла загроза загорання автомобіля. Умови, в яких служби цивільного захисту відпрацьовували усі учбові питання, були максимально наближені до реальних. Першими на місце події прибули працівники поліції, які огородили місце ДТП та перекрили рух автотранспорту по дорозі. Вони ж надали постраждалим першу домедичну допомогу. Чергова зміна 26-ї ДПРЧ евакуювала постраждалих та звільнила заблокованого чоловіка, розрізавши пошкоджений автотранспорт. Усе це встигли зробити до початку пожежі в автомобілі, яку теж швидко загасили. Постраждалі були доставлені до лікарняного закладу для надання медичної допомоги. В ході навчальних аварійно-рятувальних робіт служби цивільного захисту району відпрацювали алгоритм злагоджених дій на випадок ДТП. По завершенні тренувань учасники проаналізували стан готовності служб та їх взаємодії між собою.